Для меня важна очень мотивация. Мотивация, как с первых дней началась, у меня она перед глазами стояла. Так она до сих пор не изменилась. Это глаза дочурки. Глаза дочурки, потому что когда началась война, рано утром она с ребенком, с внучкой, ее дочуркой, постучала мне в дверь с коляской, с вещами. И сумасшедший страх в глазах был перед оккупантами, перед войной. Работа есть работа. Это уже, если в 14-м году это еще было весело и интересно как-то, блин, это все было все ново. А сейчас это уже как-то уже як работа. А наградах вообще с 14-го года. Ну, именно на ці десь місяця 4, може 5. Насамперед, це мобільна машина. Тобто вона може не так часто, як би хотілося, але змінювати вогневі позиції, швидко відстрілюватися, накривати велику площу, добре за счет такого калібру поражати і техніку, і живу силу противника. Якщо ми на бойовій, то у нас є порядок чергування, хто коли чергує, і якщо приходить там команда, виїжджаємо на бойову працювати, це безпосередньо спиш ти, не спиш. Ти підриваєшся, заводиш машину і доставляєш машину туди, куди треба, і щоб працювати по кацапу. Ми працюємо з бусолью, це такий прибір, який в кожній артилерії є. Тобто ми стаємо, водій включає привод, і за допомогою електропривода ми піднімаємо пакет на напрямок стрільби, тобто дають директний кут, ми розвертаємо машину, примірно ставимо приціл, і потім уже за счет панорами нас справляє бусоліст. Мені подобається бусолі, це спеціальність бусоліста, тому що з допомогою бусолі можна точно наводитися в направленні і ефективно уничтожать врага. Це мені подобається. Це, мабуть, саме із всіх спеціальностей в армії я знайшов свою. Командир дає мені команду, він ззаді, непосередньо ззаді знаходиться. Він мені каже бойове положення, я включаю цей речах на себе, потім включаю електропривод, він виставляється, я глушу машину. Коли він виставився, він сідає в машину, і тоді ми ждемо команди вогонь, і ми працюємо. Взагалі ця машина, яка накриває площу. Але ми вже до такої степені відпрацювали все, що навіть невелику кількість снарядів ми влучаємо по противнику. Кожен виїзд – це яскравий спогад і емоції. Емоції завжди позитивні, коли виїжджаєш, працюєш. Тому що ти розумієш, ти допомагаєш своїй країні, своїм хлопцям вибивати цю нечисть з нашої країни, поражати суперника. Ну це начебто як дракон вогнедишуючий. Він у тебе ззаді працює, огонь в тебе б'є спереді. Це відчуття, ну, не передати.